кілька слів про державу. Середовище виконання LiaScript зберігає внутрішній стан наступних елементів залежно від того, де ви виконуєте свої курси та залежно від версії. Наразі LiaScript працює в трьох різних середовищах. Ви можете ділитися та читати курси через веб-сайт проекту, створювати SCORM-пакети, які можна завантажувати в LMS або створювати автономні веб-сайти. Якщо ви ділитеся своїм курсом через веб-сайт, усі курси та поточні стани курсу зберігаються в базі даних браузера Indexed локально. Усі штати. Внутрішній стан попередніх компонентів зберігається, лише якщо ваш курс має версію більшу або рівну 1.0.0. Версія за замовчуванням – це 0.0.1. Що означає, що курс знаходиться в режимі розробки і, отже, структура вашого курсу може змінюватися щоразу. Якщо користувач перезавантажує курс, усі стани очищаються. SCORM розшифровується як довідкова модель об'єкта спільного вмісту і дозволяє зберігати стан курсу безпосередньо в кожній LMS, яка підтримує SCORM 1.2. У цьому випадку ви повинні використовувати наш експортер, який перетворює ваш курс у сумісний зі SCORM ZIP файл. Ви можете перевірити, чи ваша LMS підтримує SCORM, відвідавши наш огляд LMS. Ви також можете використовувати наш інструмент експортера для створення окремих веб-сайтів вашого курсу. Але ця база підтримує лише збереження налаштувань користувача, таких як стиль, режим тощо. Цей базовий з'єднувач також використовується для живого сервера та редакторів. Якщо ви розробник і хочете розширити підтримку LiaScript, щоб зберігати стан у вашому бекенді, то це правильне місце для перегляду. Цей модуль надає абстрактний клас, до якого надсилаються всі дані з повним станом. Ви можете просто успадкувати цей клас і реалізувати доступ до своєї системи. Щоб отримати додаткову інформацію про керування версіями та як ним користуватися, перегляньте розділ «Version» у розділі макросів. Але поки що це нормально знати, що ви можете вільно адаптувати, реструктуризувати та ділитися своїми курсами, якщо ви перебуваєте в режимі розробника. Якщо ваш курс готовий до запуску, використовуйте керування версіями, щоб зберегти статус ваших користувачів.